Двоє спритників ледь не потруїли черкащан на новорічні свята алкогольним фальсифікатом. Продавати свій сурогат планували оптом та в роздріб. Підпільний цех облаштували в одному із гаражів місцевого кооперативу. Водноспиртову суміш виготовляли під виглядом горілки та коньяку. Затримали зловмисників завдяки контрольній закупці продукції. Проти фальсифікаторів відкрили кримінальне провадження. Триває слідство. Було затримано двох громадян, які намагались реалізувати водоспиртову суміш в кількості 650 літрів. В подальшому було встановлено місця зберігання та виготовлення даної суміші, та в ході санкціонованого обшуку було вилучено даної продукції на загальну кількість 2,5 тисячі літрів.